Стрельба на сессии горсовета в Никополе. Все произошло во время заседания депутатов. Конфликт разгорелся прямо в самом начале. В момент, когда принимали повестку дня, к трибуне подошла группа активистов. Они зачитали обращение с призывом сменить власть. Мэр объявил перерыв, он попытался выйти, но был заблокирован. Завязалась драка, городского голову облили зеленкой, а депутату Александру Рыбакову надели на голову пакет из-под кефира. После этого раздались два выстрела, стрелял Рыбаков, с пистолета. Никто, к счастью, не пострадал. У нас мав місце конфлікт між групою депутатів та представниками громадської організації, в результаті чого ми маємо два кримінальні провадження. Стаття 293, вона передбачає покарання до 6 місяців арешту, а стаття 296, четверта частина, вона більш сурова, вона передбачає покарання вже від 3 до 7 років позбавлення волі.